Норматив тут розміщений навіть. Сергій Миколаївич. Ну, Сергій Миколаївич. Стушення норм біля швидкість. Іде громадське обговорення, будь ласка, Або присядьте перенесення, або знесення. і зареєструйтеся. Ну, це коротко все. Якщо будуть якісь питання, будь ласка. Є питання. Сергій Миколаївич, для початку Якщо дозволите. Зареєструйтеся. Скажіть, будь ласка, преса місцева, скажіть, будь ласка, що тут зараз відбувається? Мені сказали, що відбувається якесь дуже таємне обговорення. Сергій Миколаївич, На для са- початку ви зайшли на сайті. Сергій Миколаївич. На сайті Сергій Миколаївич. Менської міської Сергій ради Миколаївич, я як немає. головуючий на громадських слуханнях, для початку, будь ласка, якщо ви приймаєте участь, зареєструйтеся. Я будь не ласка. знаю, що це. Ви не знаєте, що це? Чому ви дістали камеру і знімаєте? Можливо, це не публічний захід тоді. Мені Чому ви сказали, знімаєте? що це громадське Хто вам сказав? обговорення. Ви зайшли в Чутки орган подзвонили. місцевого самоврядування. Так читайте, будь ласка, газету і дивіться на сайті. На сайті скрийте Немає. інформацію. Давайте. На сайті нашого слова Менської міської ради Ну немає. давайте відкриваємо і дивимося. І наведіть, будь ласка, камеру. Зараз ми вам покажемо, що і на сайті міської ради є. Наводите камеру? Навожу, де, показуйте. Відкриваємо. Інформація. Від 3 січня, зараз дивимося. Ну До так. уваги жителів, ось дивіться, до уваги жителів. А ну дивіться, відкриваємо. Зніміть, Сергій Миколаївич, чому ви? І там написано І грома... наше слово. І для початку, якщо ви хочете приймати І участь, там вказано, де і коли це буде. Сергій Миколаївич, І час, розбирайтесь спочатку, а потім не заважайте А проводити слухання. тепер я просто на камеру хочу Я показати. зараз Хто? Визивайте. Сергій Миколаївич, ще раз. Я хочу на камеру, ви ж мене перекричите, я хочу на камеру показати, скільки людей присутньо в так званому громадському обговоренні. Яка різниця, я дякую. Можна? Як представника поліції, зараз у нас ішло Якщо- обговорення, і нам заважає... Якщо оце громадське обговорення, Сергій Миколаївич, якщо це громадське Більше обговорення, нікого це питання І не ще раз, цікавить. будь ласка, Прийшли Сергій люди, Миколаївич, ті, які і ще раз, зацікавлені. якщо ви хочете приймати участь, будь ласка, займіть місце і будемо... Ні, я хочу, щоб громадське Якщо ви нам обговорення- заважаєте, то, будь ласка, вийдіть Юрій із залу, Валерійович, або я я хочу, викликайте, я хочу, буде складено протокол, переписані люди присутні тут. Якщо це громадське обговорення, то це знущання. Викликайте через 102, будь ласка, у мене не проводиться... Це знущання над самою суттю місцевого Сергій Миколаївич, самоврядування. ще раз, будь ласка. Оте, що ви тут влаштовуєте, Займіть місце. і не в перший раз. Моя повага до представників релігійних громад, до представників архітектури, я так розумію, правильно? Сергій Миколаївич, От, я поясню. Але величезна моя зневага до такого поводження з громадою. Ви видаєте свої сугубо судження. Ви не розібралися в ситуації і зараз заважаєте проводити громадське обговорення. Це не І ще громадське раз, обговорення. і ще раз прошу. Громадське обговорення це таке, на котрому присутня громадськість. А там, де тільки одні посадовці, це не громадське обговорення, це наруга. Скільки? Так, а ми їх не можемо заставляти. Назвіть, отак ви ведете справи. Була публікація в Сергій газеті, Миколаївич, я не вам ви показую на повинні сайті. обговорювати законність проведення громадського обговорення. Люди зібрались, поважайте людей. Скільки тут людей від Це не громадськості? ваше питання. Моє питання. Зараз не ваше питання. Ви, Скільки якщо- тут людей від Сергій громадськості, Миколаївич, назвіть? поважайте, по-перше, головуючого, мене як того, хто Скажіть, проводить будь громадські ласка, слухання. скільки тут присутньо Так, Сергій Миколаївич, від ще раз, громадськості? конкретне запитання. Два чоловіки. Ви приймаєте участь в громадському обговоренні? Ні, я приймаю участь прошу у наведенні покинути порядку зал. з місцевим самоврядуванням. Прошу покинути Це зал. мій прямий обов'язок Сергій як Миколаївич, члена прошу громади. покинути зал. Прошу покинути зал. Ви заважаєте проведенню громадського обговорення.
Ви не хочете, зараз самі зайшли на захід, який відбувається. Зайшли. Юрій самі Валерійович, підтвердили від того, що ви це про те, обзиваєте що ви- громадським обговоренням, Сергій Миколаївич, воно таким не є. Сергій Я Миколаївич, вам ще раз дякую прошу за те, що ви залишити продемонстрували Прошу зневагу до зал. громади. В Повну, законодавстві немає. абсолютно. Сергій Миколаївич, в законодавстві немає вказано чітко кількість людей, яка повинна Позвонили прийти на на громадське обговорення. Всіх запросили. Прийшли ті люди, які зацікавлені. Скільки людей, скажіть тут? Це Дев'ять ті чоловік. люди, які 9 чоловік. зацікавлені. Ви себе порахували? Себе порахували. Мабуть, це не цікавить Ви питання. вважаєте, що ми не маємо права приймати участь? Чи Так, питання? ви от до цього й звели, Сергій що ви і Миколаївич. влада над громадою, А ну, ви скажіть. і громада, ви і громадськість, ви все, а люди вам ні до чого. органи Вам від місцевого людей треба самоврядування. тільки бюджет Сергій і Миколаївич. можливість здійснювати Сергій Миколаївич, правочини. Це все записано також Записано, на нашій, звичайно, і я звичайно. змушений буду так само подати скаргу на те, що ви Подавайте. представників органу місцевого самоврядування у різноманітних порушеннях. Тому, будь ласка, зараз Так воно зафіксоване, це порушення, знущання над самоврядуванням. Знову ж Так, таки, шановні, В чому? я Ще раз, вам, і ще раз, як член... ви зараз не Так, маєте почекайте. права командувати на даному засіданні. Ви взагалі відмовилися Я- приймати участь я- у засіданні громадського як, обговорення. Прошу член не перебивати Менської зараз громади мене. приношу члену, присутнім громади покинути, вибачення будь ласка, за те, що покинути ми зараз. обрали За те, отаких, що- і як прошу Стальниченко, зараз не котрі звинувачувати, порушують всі не принципи звинувачувати місцевого апарат ради самоврядування. і не висловлювати свої Дякую, заказні думки. дякую. Зрозуміло? Що значить заказні? Те, що заказні, ви самі сказали, мені сказали. Значить, ви прийшли по замовленню. От, будь Мене ласка, поінформували, вийдіть що по тут замовленню. відбувається Так от, таємно, розберіться, супереч розберіться. законодавству, І, будь ласка, захід. Будь ласка, коли будете надавати пояснення представникам поліції, надайте також пояснення про осіб, які вас повідомили, і саме сказали, що в Менській міській раді відбувається саме таємне громадське обговорення. Будь ласка, вкажіть ці прізвища для того, щоб потім представники Юрій поліції мали Валерійович, можливість, ви вже й поліція. подивитися. Ні, я вам сказав, що Ну, для ви того, не- щоб ви представникам всеохопний. поліції, будь ласка, Ви повідомили про цю мої інформацію. вибачення, Зараз успіхів вам у зараз вашій прошу діяльності. покинути зал, де проходять громадські слухання. Будь ласка. Зробіть ласку, відмов- не ви називайте відмовили- це громадськими Ви слуханнями. відмовилися, ще раз Все. кажу, ви До відмовилися побачення. у проведенні, Все. Пояснювати вам. Тетяна Сергіївна, так може пояснити, як в Менській міській раді відбуваються так звані громадські обговорення? Належним чином відбуваються. А як вони А відбуваються? У вас чому- якісь претензії, будь ласка, хто Ні, у вас мене вислухає? спочатку у мене є питання до вас. Я зайшов туди, бачу там Стальниченка, бачу там працівників апарату, а громадськості нема. Ну, вроді два Громадськість чоловіки. є. Скільки чоловік? Ну, вибачте, це вже питання до громадськості. Ні. Ну, чому стільки чоловік? Скільки А чому? чоловік? Скільки Тетяна чоловік Сергіївна, прийшло? а хочете я свій варіант озвучу? Ну, озвучте. Я вважаю, що Примаков зі своїми підлеглими так організували роботу органу місцевого самоврядування, щоб сюди громадськість і не ходила. Щоб... Так, от, будь ласка, поясніть мені, як Примаков і його підлегли організували роботу, щоб громадськість сюди не ходила. У вас є докази на це? От, будь ласка, не Докази ось у залі. Ні, Відсутність як саме громадськості. це здійснюється? У нас є результат, відсутність громадськості. Є. Ну, я так, а вдячний, яким чином? я Ви вдячний, сказали, що ви... почекайте, а ви Так. сказали, що Примаков і його підлеглі все здійснюють таким чином, щоб громадськість не відвідувала засідання. Ну, так. Так, а яким чином, от поясніть? Ну, в першу чергу, вони при відсутності громадськості А де відсутність там громадськості? А і скільки там чоловік від громадськості? Ви можете назвати кількість членів громади Так ви ж Менської бачите ОТГ? кількість. От давайте зайдемо, ви побачите. Так заходили яка вже. кількість. Стальниченко зараз знову буде кричати, що ви їм Так яка заважаєте. кількість? Ну, Яка скільки? кількість Два громад? чоловіки. У нас є громадськість? Є. Окрім, ну я вже знімав, так які окрім питання працівників міської ради і зацікавлених осіб від громадськості, начебто два чоловіки, і Як то це я... начебто?
Ну, я бачу 2 чоловіки. Давайте познайомимося. Хто там, що Ну, так там. для того, щоб робити такі висновки, Вже вам дали, спочатку вже треба... Вже пояснили, якщо ви хочете з людьми поговорити, хто прийшов як від громадських. Не хочу, я не бачу громадськості. Є там люди. Є люди з громади. Людмила Олександрівна, кількість членів Уменської громади. Сергій Миколаївич, Ну, хоч приблизно. Ваше питання іменно по тому, хто присутній, можете, протокол буде, ви візьмете протокол, знаю, почитаєте. Та камера покаже. Якщо це громадськість, Ну так ви ж не хочете навіть послухати, що вам кажуть. я хочу, щоб Камера спочатку це Ви ж було. самі не знаєте, хто там з громадськості. Так я не бачу кількості навіть. Ви ж не знаєте, можливо, Там апарат сидить, посадовці сидять і все. можливо, ці люди представляють ще ж і інших людей. Мене не представляють, я якщо теж вас- є Ну громадський. так ви теж ви могли прийти і не скандалити, а сісти так само Спокійно. обговорити. Ну, ви ж Ой, так не можете. Людмила Звичайно. Олександрівна. Так само присядьте, Людмила обговоріть Олександрівна, детальний план території. який скажіть, зараз будь знаходиться. ласка, давайте, ну ви ж юрист. Сергій Миколаївич. Людмила Олександрівна, Якщо ви скажіть, будь ласка, в даному приміщенні Менської міської ради проведення громадських обговорень внормовується якими документами? Можете Є назвати? відповідні нормативні документи, які передбачають проведення громадських Які слухань. саме? Ну, якщо вам треба, відповідь ми вам дамо офіційно. Звертайтеся, ми вам дамо відповідь, які нам... Зараз ви не можете сказати. Сергій Миколаївич, у нас є, давайте ми Лілію Анатоліївну навіть перервемо громадське обговорення, позвемо її, тому що це саме питання архітектури. І вона вам назве ці нормативні документи. Це її робота, її спеціалізація. Ви хочете це почути? Почуєте, от закінчаться чи Ні, час не буде треба. Мені називати. достатньо того, що ви не змогли назвати. Можливо, Тетяна Сергіївна, ви скажете, назвете ті нормативні документи, згідно котрих в Менській міській раді Зараз ми проводиться вам надамо. громадське Зараз ми вам обговорення. скажемо, які нормативні правові акти. Мені достатньо буде просто озвучення. Ви хочете почитати, наскільки правильно проводиться громадські слухання, чи чому? Я хочу довідатись, згідно яких нормативних документів ви проводите це громадське слухання. А далі вже ж познайомитись і там буде видно. Звичайно, я ж кажу, а чого запрос вам не хочете давати? Ну я ж вам розказую, що це у нас Ну, я ж думаю, так скажете. громадські слухання підготовлені саме відділом архітектури і містобудування. Вони готували це питання. Тому я вам сказала, що ми можемо позвати, вона вам скаже скоріше. Ви не знаєте. Ну ми зараз вам скажемо. У нас рішення відповідне приймалося на виконкомі про проведення громадських слухань. Які нормативні документи, звичайно, скажемо. Можете виключити камеру? Ні, ну я ж сподіваюся, що це ж на камеру буде. Що мені? До речі, Тетяна Сергіївна, ну поки Людмила Олександрівна шукає, не підкажете, запланований в цьому році звіт міського голови? Сергій Миколаївич, звіт міського голови, голова в нас щороку звітує. Да, і ви про це також, звичайно, Ну, звичайно, Ну, ви ж то це знаєте. і оті звіти, то зовсім не звіти. То якісь ваша доповіді. думка. Це ваша суб'єктивна думка, думка. Якщо ви вважаєте, що хтось там не звітує, ну це ваша думка. Ми ж не можемо сперечатись з вами. Ну так, ви так вважаєте, значить. Ми ж Значить, вам це- свою думку не нав'яжемо. В принципі, ми і не повинні її нав'язувати. Ви У нав'язуєте нас є іншим своя думку, це думка, а однозначно. ваша- Я висловлюю свою. Ну, так. Ну це Сергій чудово. Миколаївич, одне діло висловлюєте. висловлювати свою думку, інша зовсім справа, якщо ви її нав'язуєте. Іди позови Лілю, хай скаже, коли нас я зараз швидше знайду. Саме оголошення було. Чому ви його не бачили, я також не розумію. Ви бачили оголошення про те, що буде проводитися громадське слухання? Не бачу. Ну, Сергій Миколаївич, я так думаю, що це... В анонсах питання на сьогодні більше, мабуть, не ваше, стоїть. тому Стальниченко довго і нудно шукав і десь там знайшов в глибині. Де Ну, мене цікавить. воно є. Мене не цікавить те, як це було оголошення зроблене. Мене цікавить результат. Якби оголошення було зроблено ефективно, з метою
забезпечити явку. Ну, я ж бачу, як піар-заходи Примаков проводить. Там же оголошення так, що багато людей поінформовані і приходять. В даному випадку, я бачу результат, відсутність людей. Тому як воно було зроблено, це вже третє питання. Я зафіксував факт. Проводиться громадське обговорення без громадськості. Рішення про громадські слухання по проєкту детального плану планування території для розміщення культової будівлі в місті Мена по вулиці Корольова, 6Б, орієнтовною площею 0,40 гектара, було прийнято 24 грудня 2019 року. Перенесли, да, виконком, це в мене проєкт. На підставі цього рішення номер 341. На підставі цього рішення було опубліковано в газеті «Наше слово» 3 січня на сайті Менської міської ради. Відповідно до чого? Відповідно до постанови від 25 травня 2011 року номер 555. Постанова Кабінету міністрів України. Так, порядок проведення громадських слухань щодо врахування громадських інтересів під час розроблення проєктів містобудівної документації на місцевому рівні. Справа в тому, що на такі громадські слухання ніколи в основному багато і не приходить людей. Приходять люди, які зацікавлені. Якщо людей не цікавить це питання, то яким чином ми ж їх не можемо притягнути сюди? Лілія Анатоліївна, Прийшли ті, хто хотів якщо люди не приходять, то я так по логіці розумію, що називати це громадськими обговореннями, немає жодних повинні підстав. дотримуватися законодавства, розумієте чи ні? Формально. Причому формально? Це все по закону. А чому Лілія Анатоліївна, добре, ви от керівник цього напрямку. Так. Ви ж, я так розумію, коли ви кажете, людям не цікаво, то у мене відразу виникає питання, чому на сайті Менської міської ради, хоча б на сайті Менської міської ради, на сьогодні не висить оголошення, що відбудуться, є в списку десь глибоко, далеко в архівах. Стальниченко ось листав, нема на сьогодні. Це вже не до мене питання, де саме вони розміщені. Того, що цим займається інший відділ, уже ж, будь ласка, Який? Назвіть? Назвіть? На сайт Сергій виставляю. Миколаївич, ось вам рішення, які я вам просто розпечатала. Ні, дякую. Вивчайте. Мене не це цікавить. Мене саме процес. Дякую. Мене не цікавить рішення, мене принцип цікавить діяльності Менської міської ради, котра Сергій Миколаївич, трохи заспокоївся, тому що там дуже начебто має Це ж він сюди вийшов, коли ми проводити. поліцію, він вийшов вже сюди і почав вже говорити. Шановні, доброго дня. Я б вас просив би, якщо ви вже з'явилися, приїхали на виклик. Ми не до вас на виклик приїхали. Я вам не потрібен? Ні. Скажіть. Ви пояснення дасте, що ви тут устроювали на даний момент? Стоп. Не треба мене зупиняти. Ні, почекайте. Ви розумієте, що ви... порушили громадський порядок З чого ви для взяли? зібрання. Що ви взяли? У мене є заява в електронному вигляді. Якщо у вас є заява, Є в мене то у заява. вас є заява, а не встановлений факт. Для початку. Те, що у вас є заява, Факти буде слідство. Вас же ж не ми. пояснення і просять. так, дали ви пояснення. Буде слідство. для чого ви приїхали? Ми приїхали на виклик. Для чого? Для забезпечення Охорони публічного громадського порядку. порядку. Для охорони громадського. Да. Ви бачите десь порушення? Вже нема. Я на хочу даний момент. встановити Ну, на я ж даний пояснила. момент. Тихо, Я тихо. приїхав, я хочу встановити, О. щоб ви дали пояснення з даного приводу, чому так сталося. Вас, дану посадову особу спитаю, а потім вже Вас вам зовуть? приймати рішення. Капрал поліції Кушніренко. Капрал поліції Кушніренко. Зовуть? Владислав. Пане Владиславе, значить, дивіться, тут відбулася на даний момент якась подія, Так. згідно якої вам надійшла заява.
Я просив би вас, що зробити? Описати суть цієї події. Тобто, що відбулося? Для початку Я я хочу... Тому що я не знаю, Я вам пояснюю, дивіться, я вам пояснюю і прошу зробити наступне. Значить, мною, як журналістом, я сьогодні отримав інформацію про те, що в приміщенні Менської міської ради відбувається так зване громадське обговорення. Насправді таємний захід без участі громадськості. Хто це вам Ви повідомив? кому-небудь повідомляли? Журналіст, Прийшли тут почекайте, журналіст, ну ви ж на камеру, ви розумієте, Ви теж на ви ж камеру обличчя розумієте. поліції все-таки не обличчя представляєте. поліції. Так от, журналіст, відповідаю вам і вам, зобов'язаний повідомляти про джерела своєї інформації тільки згідно рішення суду у випадку надтяжких злочинів, вбивство, там державна зрада, ще щось подібне. Я Ви все з сказали. повагою відношусь до поліції, і я не питаю про джерела інформації поліції. Так само ви не маєте права наполягати на тому, щоб журналіст розкривав свої джерела інформації. Але ми маємо Будь ласка, ситуацію. людина в кабінеті, вийдіть, тут нам розказуйте, не треба там розказувати, там людина. Так, не керуйте, будь Я ласка. не керую, я вас прошу, будь ласка, вийдіть. Так, Тут ми- не робота є. Матеріали вам для ваших... Ні, Будь ласка, недостатньо. кабінету стійте, А тут мені розказуйте. чому б мені не висвітлити роботу поліції? Так от, Можна тут? що мене цікавить? Мене цікавить, щоб ви зафіксували те, що тут відбувається. Мене, як журналіста і члена громади, обурило проведення так званого громадського обговорення, оскільки, по-перше, на сайті не заважайтесь, будь ласка. От, на сайті на сьогодні не було належним чином оголошення. Було якесь архівне давно і так далі. В результаті, зайшовши до зали, я побачив, що громадськість фактично відсутня. А вони називають це, згідно чинного законодавства, громадським обговоренням. В чому я бачу наругу над громадою, бачу наругу над самою ідеєю місцевого самоврядування, я бачу порушення чинного законодавства. Бо громадське обговорення без громадськості, вбачається Якщо ви мені вбачаєте порушення. нікчемним. От нам це Ось чому я розказати вас треба. Чому просив якщо би. ви вбачали Почекайте. порушення, чому ви не звернулись до відповідних органів? А не прийшли... Я звертаюсь до відповідного органу, до громади, як журналіст. Треба було звертатися, коли ви знали, що таке буде. Почекайте. зразу, що Мене не цікавить прийшли сюди ваші, відповідні мене органи, а не ваші прийшли ви рекомендації і- не цікавлять. Для Нас початку. теж ваші рекомендації не дуже цікавлять. Тоді зараз Просто треба звертатися Тоді зразу я, відповідні органи. якщо і ви приходить сюди з з'явилися відповідними тут, органами, а не встраювати тут тоді. якщо ви з'явилися тут, і це буде слідство, буде розбирати цю ситуацію, то я прохав би вас описати, зафіксувати в вашому протоколі, хто присутній зараз на так званому громадському обговоренні. В тому числі зафіксувати не тільки прізвище, ім'я, а і посаду. Тобто, хто він там. Наприклад, це працівник Менської міської ради, секретар Стальниченко Юрій Валерійович. Це за відділом архітектури, містобудування і так далі. Сергій Миколаївич. Щоб ми Сергій потім, Миколаївич. не перебивайте. Ви нас теж не Я кажу. перебивайте. Тоді поговорите на Сергій камеру, Миколаївич. поговорите це Щоб все. Сергій потім, Миколаївич, щоб ви мене потім чуєте чи ні? це було в вашому протоколі Миколаївич. відображено, і ми могли вже більш детально Сергій Миколаївич. працювати з слідством. Ви Ви мене Я чуєте, чи ви вам мене не дякую. чуєте? Тепер слухаю вас. Виключіть, будь ласка, камеру для начала. Це раз. На підставі чого? На підставі просто так. На підставі просто того, що, так? як ви кажете, Шановний, поліція працює на підставі поліція чинного працює законодавства, на підставі чинного законодавства. а не просто так. Ну ви це розумієте? Я це розумію.
Я вибачаюся за свого колегу, якщо ви хочете розпочати справу, щоб ми щось дізнавалися, ви будете писати заяву? Або щось такого? Я буду писати пояснення. Ну, пояснення, без пояснення. А у пояснення я напишу, що я звернувся до того наряду, який приїхав, Так. з проханням зафіксувати, Так, переписати присутніх на так званому громадському обговоренні, щоб потім це були об'єктивні критерії для оцінки того, чи обґрунтовані мої претензії до органу місцевого самоврядування і його посадових осіб, чи не обґрунтовані. Так. Ну, зрозуміло, да? Я вважаю, що мої права найгрубішим, як члена громади, найгрубішим чином посадовці Менської міської ради порушують. Звертатися я буду не до правоохоронних органів спочатку, а звертатися я буду до тих, хто є керівником оцих посадовців, тобто до громади, як і передбачено законом про місцеве самоврядування. Ну, вроді б то все. Я вам своє побажання висловив, сподіваюсь, ви запишете, на відео нове, порівняти можна. Мені залишається вам подякувати і відкланятись. Всього доброго вам. До побачення. До побачення. І пояснення, будь ласка, в письмовому вигляді напишіть нам час. Не буду я зараз писати. Давайте так. Будь ласка, напишіть Зробіть те, що я пояснення у попросив. письмовому вигляді. Я вас Якщо теж На прошу. підставі чого? На Ви... підставі того, що на вас викликали поліцію, І так як що? ви були правопорушником. Значить, на так. підставі того я маю Шановний, право у вас відібрати письмове пояснення. Ви Я. хто? Я поліцейський СРПП Менського відділу поліції, старшин поліції Дубовський Володимир Іванович. Значить, давайте так. Давайте так. Зі мною запишіть мій номер телефону. Я зв'язуватися не буду. Ви хай відділ поліції. на даний момент ви знаходитесь на місці, я маю право вас опитати. Опитуйте. Опитати. Де ви будете? На письмове пояснення. Тут прям. Пишіть. Ладно, пожалуйста, питання. На, даємо. Да. На, планшет. Опитуйте, а ви ж під запис. Да, звичайно. Дякую. Я присяду. Будь ласка, будь ласка. Скажіть ваше прізвище, ім'я, будь ласка. Трегубенко Сергій Миколайович. Ну, який ж викликав мені? Викликали, він розкаже, що він там. Щас, Число місяць рік народження. 14.05.1958 року. Де проживаєте? Місто Мена. Вулиця яка? Другий провулок вокзальний. Будинок номер 4. Що чули? Я ж не кажу, що чули просто. Мобільний номер телефону. 097 Так. 52 90 Алло, 961. у міській раді, що ти хочеш? Нема ніде. Це ж я об'ясню. Ви можете самостійно написати пояснення. Ні, мені або я можу зручніше з моїх слів. З ваших слів, з того, що ви мені розповіли, я зараз буду записувати. Я зрозумів так. Ви займаєтеся журналістською діяльністю. Ви є журналіст. Давайте відразу будемо формулювати і писати. Я Трегубенко Сергій Миколайович. Я Трегубенко Сергій Миколайович. Не знаю. Яка? Миколаївич. Є журналістом. Все, давай. От треба, так приїдь, узнай. В скобках. Я не можу. Посвідчення НСЖУ Що я тобі роблю? Все, давай. 24362. Здається, по пам'яті. Посвідчення номер Н. Посвідчення просто номер 24362. Просто номер, так? Да, просто У номер. вас при собі є? Є. Ну, поліція вже 101 раз перебачила. Ну, подивитесь ви. От. Так, Сьогодні. закриваємо. Сьогодні, 15 січня Ну, так і напишіть, що було громадське
2020 року отримав інформацію Інформацію. про те, Що? що в приміщенні Менської міської ради зараз, починаючи з 11 години, відбувається так зване громадське обговорення з невідомою повісткою денною. Зайшовши на сайт Менської міської ради, Миколаївич, дайте кричите, здрасте. я не побачив, я не виявив в анонсах, в розділі анонсів, інформації про дане обговорення. Про дане обговорення? Про дане обговорення. Знаючи своєї практики, зі своєї практики, що Менська міська рада практикує так звані громадські обговорення так звані громадські обговорення без участі самої громадськості, Без участі. самої громадськості, я, як журналіст, вирішив перевірити те, що реально відбувається зараз в міській раді і чи воно відбувається взагалі. Приїхавши до Менської міської ради на початку 12-ї години, і зайшовши до залу засідань, я в комах чи як там, вимкнувши відеозапис, побачив
побачив, в залі засідань. Працівників Менської міської ради. Працівників Менської міської ради. Будь ласка, проходьте. Працівників Менської міської ради, представника архітектури з області, наскільки я зрозумів, представника обласної архітектури чи якоїсь проєктної організації. Та зацікавлених осіб у побудові релігійної споруди. Зацікавлених осіб у побудові релігійної споруди. Споруди церкви? Так, церкви. По Корольова. Як я вже зрозумів. Бачу. От. Представників на моє питання про те, що це за захід, і чому, якщо він називається захід, якщо він називається громадським обговоренням, Волоску, це я знаю. на ньому, Волоску там. Громадським обговоренням? да, якщо він, захід, називається громадським обговоренням, Ну хай тоді, давай. на ньому відсутня громадськість, Ви самі визвали, чи вам сказали? секретар Менської міської ради, Стальниченко Юрій Валерійович, Валя, сон їде. Сок їде? Ну, хорошо. Ніченко. Стальниченко ображається. Стальниченко Юрій Валерійович, котрий, як потім з'ясувалося, проводив це засідання замість відповіді по суті, здійняв галас, почав вимагати моєї реєстрації, та доручив працівникам міської ради звернутися до поліції з проханням захистити його
та інших посадовців міської ради, від Зачекайте. від висвітлення їхньої діяльності журналісту. Лісто, тобто ми. Тобто мною. Та нічого страшного, вибачай. До працівників поліції, котрі прибули на виклик, до працівників поліції, котрі прибули на виклик, я звернувся з проханням скласти протокол, в котрому... Зараз прийде група СОВ, Тихо. слідственну експертизу. Так, ну не заважайте, я Я вам поясню. протокол буде складати група СОВ, яка зараз Я підійде. пояснення даю. Я з проханням, як там написано? З проханням скласти протокол про В котрому перелічити присутніх на так званому громадському обговоренні людей, зазначивши, хто з них відноситься до працівників Менської міської ради, Менської міської ради, хто до архітектурно-проєктних установ, хто до зацікавленої в будівництві культової споруди релігійної громади, релігійної громади. Ну так, релігійна громада зацікавлена в будівництві культової споруди. До зацікавленої в будівництві культової споруди релігійної громади, а хто просто до громадськості. Все. Пишіть, будь ласка, з моїх Так, слів. я вимикаю відеозапис, бо це буде незручно. Підписую Так, і бажаю вам гарного дня. спасибі.